Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, мої щирі вітання вам. Слава Україні! Героям слава! Пане Петре, ворог атакував енергооб'єкти у 6 областях, горіла підстанція, БПЛА пошкодив лінії електропередач, зокрема, знеструмлення були у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Полтавській, Сумській та Харківських областях. Про це повідомила прес-служба Міненерго. Володимир Зеленський, зокрема, от його цитували, вчора говорив, що взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати кроком до завершення гарячої фази війни. Скажіть, будь ласка, якщо зупиняться ось ці взаємні удари по енергетиці, чи дійсно це може призвести до зупинки вогню? Що мається на увазі? Це може бути передумовою, першим кроком. Отак може бути. Чому ця заява звучить саме зараз? Тому що відбувається зустріч БРІКС, там присутні дуже серйозні гравці, найбільше з яких Китай. Цзіньпінь точно може впливати на Путіна. Не сумніваємося, що в закулісному режимі там зараз іде дуже активне обговорення нашої війни. І як виходити з цієї фази бойових дій, як коректно висловлюватися, бо ми добре знаємо, що війна по-справжньому закінчиться тільки тоді, коли Російська Федерація рухне. Однак рішення на її розвал немає і в найближчій історичній перспективі не буде. Чи може такий крок бути дійсно дієвим і першим? Чому ж не може таке може статися? Чим це все закінчиться? Чекаємо, набираємося терплячості. Точно за результатами розмови, указання будемо бачити якісь результати. Те, що ворог атакує знову ж таки об'єкти енергетичної інфраструктури, ну, тобто яка мета незмінна мається на увазі поринути, аби Україна поринула в блекаут, і в принципі до чого тоді готуватися українцям, якщо продовжаться ці удари? Нічого нового не буде. Ми пережили першу важку зиму 22-23 років. Ми пережили другу важку зиму 23-24 років. Ми переживемо і цю зиму. Чому я в цьому абсолютно впевнений? По-перше, є сумісність з енергосистемами Європи 100% є. По-друге, по самих атомних електростанціях, думаю, бити не будуть. По самих. А трансформаторні системи – це змінний матеріал, який точно вже є присутній в Україні в частині ремонтно відновлюваних робіт. І українські енергетики показали, що можуть це робити дуже-дуже швидко. Плюс ще є один нюанс. Я це називаю час годіння генераторів. Пригадуємо перші блекаути, котрі були пізні осені 2022 року, все перейшло на генератор. Зараз почути годіння генератора, ну, не таке вже і часто явище. Тоді придбати бензиновий чи дизельний генератор для власних потреб було величезною проблемою. Зараз ринок перенасичений. До кольору, до вибору, купляй все, що захочеш, не кажучи вже про великі акумуляторні станції. Тобто, якщо загалом підійти до проблематики, я не бачу якогось дуже стратегічного песимізму, що, мовляв, вони зроблять щось таке, що ми повністю залишимося без електроенергії. Якби вони мали це зробити, то вони б вже давним-давно це зробили. Пане Петре, от ми говорили так на початку нашої розмови про передумови завершення війни гарячої фази. А в принципі, якщо говорити про завершення війни, Андрій Єрмак у колонці для фінської газети пише про те, що Україна готова до обговорення всіх можливих варіантів вирішення конфлікту за умови, що вони підтримуватимуть територіальну цілісність України, непорушність її кордонів та повний суверенітет. Мається на увазі, а як тоді? Ну, тобто, що це тоді можуть бути за варіанти? Ми ж розуміємо, що Путін так хоче 4 області плюс Крим. Тим не менше тоді. А як тоді зупинити конфлікт? Як тоді? Яким чином? Ви мені ставите питання, на яке не можу дати відповідь найсвітліша планета, найсвітліша розумна голова планети Земля. Я не настільки розумний. Я направду не знаю, як виходити з цієї. Пане Петре, ви дуже розумний. Дякую дуже за комплімент, але не настільки. Чи буде завершена ця фаза війни? 100%. Питання, як буде все виглядати в реальності. Я невтомно повторюю свою власну позицію і буду повторювати її стільки, скільки треба. Як проходити Донбас, тобто стару лінію розмежування? От стиснути до старої при бажанні союзники можуть, якщо нададуть нам велику кількість серйозної зброї, в першу чергу велику кількість далекобійних ракет і дуже багато тисячі тонн бомб до того самого С-16. Це можливо, це направду можливо. А от далі як? Тобто, якщо російський солдат б'ється, він б'ється. Як би ми на них не дивилися, як би ми їх не обзивали, у них в очах приречений фаталізм смерті. Отакі вони є. Мікрофілія у найвищому вираженні. І зберігається стійкість командування, тобто є у Москві дієва влада, то Донбас не проходить. Ну, давайте будемо чесними. Він не проходить. Ні, ну як не проходить? Я дурю нашого глядача. Проходиться. Чому ж? Покласти 300 тисяч людей, не менше, по усіх
усіх покласти і такою ціною його відвоювати. Ну, я намагаюся бути притомним і аналітиком, і притомним громадянином. Ну, хто на таке піде? Ну, як? 300 тисяч за отой клаптик. Коли все рівно Російська Федерація буде падати, це неминучість, вони або зроблять жест доброї волі, або ми наростимо наш бойовий потенціал так, тобто побудуємо власних 54 установки пускових ГРОМ, виготовимо до них кілька тисяч ракет, крім F-16, які до нас надійшли за власні кошти, так, за наші кредити, за кошти платників податків. Купимо 24 машини чи... і будемо сукупно мати авіації машин так 200, а це роки. Кресню. Це роки, не рік, не два, не три, не п'ять. Це добра десятирічка, якщо не більше. І тоді при такому бойовому потенціалі можна говорити про якесь вибивання ворога звідти. Чи треба впроваджувати в дискурс мету повернення на 1991 рік в обов'язковому порядку, це не обговорюється. Бо як тільки ми з дискурсу цю тему приберемо, в обов'язковому порядку зацементується точка зору, що можна території здати. Не маємо права їх здати. Все. А яка буде реальність, ми ж добре розуміємо, що говорять дипломати, і як кристалізується реальність, це не одно і то саме. Плюс кожна сторона піднімає максимально високу планку, яку тільки може підняти. До речі, для московитів теж нічого нового. Вони діють у наративах їхнього, ну, одного з найпотужніших міністрів закордонних справ Громико, який так і казав, піднімаємо планку найвищих вимог, які тільки можемо, а десь на середину ми точно будемо щось мати. Отак воно все виглядає в реальності. Тому даруйте, чим завершиться фіналізовано, я не знаю. Але те, що я не маю інтуїції, як явище, але є таке поняття, як аналітичне чуття. Тобто ти складаєш цілу низку фактів докупи, висновку ще не можеш осмислити, але розумієш, в який бік треба дивитися. Тобто моє аналітичне чуття, що ми умовну середину війни пройшли, я не знаю, коли це було, цього літа, чи це було ще минуле, не знаю. І наступного року усі стратегічні, планетарні аспекти складаються так, що мала би бути призупинена ця фаза бойових дій. Завжди так висловлююся, і ви добре знаєте чому. По-справжньому все закінчується з крахом смерті московського імперіалізму. Поки що не видно цієї смерті. Чи почалася агонія? Почалася, але імперії мають властивість падати довго. Римська імперія почала переживати атаки варварів у 5 столітті ще на початку. Добре століття її атакували, допоки вона рухнула. За підсумками японської російської війни 1904-1905 років було зрозуміло, що тодішня царська імперія – це колись на глиняних ногах. Але він упав аж за результатами Першої світової війни. Це можна так само оцінювати і Османську імперію, і будь-яку іншу. Підірвали потуги Радянського Союзу в середині 80-х, а впав у 91-му. Тобто це все дуже складні і довготривалі речі. Курська операція в питанні можливих майбутніх перемовин, чи може стати для нас козирем? Мається на увазі, що у нас складна ситуація наразі на Донбасі, так і часто експерти говорять в інформаційному просторі, мовляв, про те, що там боєздатні бригади ми тримаємо на Корчені, а тим часом у нас на Донбасі дуже складно. От чи треба нам триматися так, і чи дійсно тоді це для нас може тоді стати козирем? 100% треба. А чому задумовувалася курська президента, і президент про це прямо каже, дослівно, це обмінна карта. Ми не збираємося анексовувати їхні території, приєднувати до України. Ми не збираємося там утворювати якусь нову квазі-республіку. Це старий, до речі, теж нічого нового. Старий латинський підхід, римський підхід. Куїт про куїт. Що це означає? Щось на щось. Якщо умовно, я не знаю, як буде в реальності зараз, не знаю. Але якщо я тільки будую аналітичну конструкцію, якщо умовно, от зараз за підсумками БРІСК, там про щось домовляться, про буде наступний саміт миру, він точно буде. Питання лише, коли, думаю, після виборів президента США дійдуть до висновку і загарантують, і це буде підписано на документах, і не тільки з Російською Федерацією, а з цілою низкою країн гарантерів, добре, що там були б китайці і американці, що ми виходимо з Курщини, а нам повертають атомну Запорізьку електростанцію, то це фантастичний успіх. Фантастик. До її захоплення це третина нашої електроенергії. І до речі, повертаючись до електрики, третину забрала, а ми все рівно живемо. Тому пробує кожна сторона
всі сценарії, які для неї найвигідніші. Ну і ми направду нарешті суб'єктивізувалися по-справжньому і нав'язуємо порядок денний противнику такий, як нам треба. А даруйте, що буду повторюватися, прошу вибачення, у глядача, а яка буде реальність, то ми побачимо, на мій погляд, об'єктивно в циклі сухої погоди наступного року. Все туди рухається. Дані Financial Times пише про те, що Путін робить ставку на те, що війська КНДР відвоюють Курську область. Мовляв, вони от згуртовані, вони в них є мотивації, на відміну від росіян. Тим не менше, ми бачили різні повідомлення про те, що які навіть інструктори так тікали, їх там шукали кілька днів. Ну, мається на увазі, як ви вважаєте? Ну тобто, чи може КНДР і їхні сили зіграти таку важливу якусь роль про перелому ходу цієї війни? І в принципі, як на все це будуть реагувати ті ж Сполучені Штати Америки і в цілому, так, наші партнери? Думаю, що не зможу, бо по-справжньому щось ламати треба, ну хоча б 40 тисяч. На Курщині проти нас воює 50-тисячний корпус, і вони великого успіху не мають. Плацдарм є. Там є деякі тактичні успіхи на північно-західній частині цієї великої плями, так її називають, бо плацдарм дуже голосно сказано. Тому дивізія 12 тисяч північно-корейська буде корисною, чому ж ні? Хоча мій особистий погляд, найперше вони будуть застосовуватися як інженерні війська, тобто будуть будувати укріплення, мінні поля нарощувати і тому подібне. І тільки тоді можливо, як піхота. Може і зразу кинуть тобі, від них можна чекати чого завгодно. Однак ще раз підкреслю, друге, 40 тисяч – це мінімальне показник, щоб дійсно щось ламати, а то й більше. Чи аж так багато дасть Кім Чен Ун військ? Думаю, що ні. Попри те, що в них доволі чисельна армія, поза мільйон 100 тисяч офіційно, як на 25-мільйонну націю, це дуже величезне військо. Те, що там в них існує призов, тобто всі чоловіки пройшли військо і мають базову воєнну підготовку, це також відповідає дійсності. Те, що на складах мають чималі арсенали, а ракета КН-23 свідчить про те, що вони навіть розвиватися. Можуть, це так. Але не забуваємо, що Кім Чен Ін почав махати воєнним кийком перед обличчям Південної Кореї. Там теж все на волосинці. І може зірватися в якийсь такий спосіб і момент, що ми навіть не зрозуміємо, що це сталося. Тому сподіваємося, що військ буде аж так багато, щоб щось ламати. Пане Петре, все ж таки уточнюю до реакції Сполучених Штатів Америки. От в адміністрації США говорять про те, що вони мають розглянути можливість застосування військових заходів проти Північної Кореї, якщо підтвердиться її участь так у конфлікті із Україною. І говорять про те, що введення північно-корейських військ у конфлікт має стати червоною лінією. Ну, тобто, а далі червоних ліній, знову ж таки, реакція, яка нам необхідна на все це, може послідувати? Я дуже сумніваюся, що американці воєнним способом втрутяться у цю проблему. Воєнним способом це завдати ракетобомбового удару по Північній Кореї. Це є чим? Та звичайно, що є. Там якраз оперує 7-й флот США, ударні, а трошки далі туди до Перської затоки є ще 5-й флот США, а один флот США – це до 20, а то й може і до 30 машин різних класів. Сам ударний авіанотець класу Джеральд Форд, найновіший чи чуточку старіший клас німця, до 90 машини FA-18 Super Hornet, плюс є розгорнуте потужне бойове угруповання і авіаційне, і сухопутне і в Південній Кореї, і в Японії, не кажучи про підводний флот, підводний човен типу Огайо, спеціальний комбінат, і може відстріляти 156 помагалку. Це може статися. Я не буду категорично, що це неможливо. Але я направді не розумію, де отой сірничок запалення, чому це має статися. В моєму розумінні це стається тільки в одному випадку. Якщо Північна Корея задасть повноцінного, підкреслюю, повноцінного масованого ракетобомбового удару по столиці Південної Кореї, по Сеулу. Там, до речі, невелика відстань до кордону, десь майже до 30 кілометрів, тобто навіть ствольною артилерією їх можна обстріляти. От тільки тоді. Якщо цього не стається, то ніхто превентивного удару завдавати не буде. За одним єдиним винятком, а це вже дорівнює фантастиці, буде 100%, підкреслюю, не на 99%, а 100% буде підтверджено, що Кім Чен Ін відважився завдавати ракетно-ядерного удару чи по Південній Кореї, чи по тому самому флоту США, чи по Японії. От це теж може бути, бо хто знає, що у голові у божевільного. От тільки так, якщо цього не стається, то ніяких інших воєнних способів відповіді не буде. Єдиний для нас потрібний, це щоб якнайбільше таки дали зброю.
Покровський напрямок надзвичайно там складно. В генеральному штабі говорять про те, що там спинили атаки росіян, зокрема біля Селидового, 38 штурмів так було. Але тим не менше надходять важкі звідти новини. От, зокрема, боєць із позивним «Мучний» говорить про те, що Збройні сили України вже втратили контроль над східною, південною та центральною частиною міста, і є одна дорога, по якій треба терміново відходити, тому що вимальовується поганий сценарій. Скажіть, будь ласка, не виключення, що ми можемо відступити, ну, власне, як було із Вугледаром? Так, може бути, чому ж ні, і цього не треба боятися. Перевага противника у живій силі неймовірно велика. Сам буквально у липні місяці пережив досвід, коли за 12 годин з нашого боку в окремій локації, не буду її називати, на невеликому відтинку фронту втрачений один боєць, царство йому небесне, а з іншого боку 24, давайте, щоб ми зрозуміли, як і співвідношення сил. Може таке статися, що і та битва буде програна. По-перше, вона ще не програна. Тобто не треба забігати наперед, є проблеми. А якщо такий відхід станеться, то пам'ятаємо одне з справ усіх воїн. Битви можуть бути програні, можливо виграти війну. Я тут можу привести неймовірно величезну кількість історичних прикладів, починаючи від Олександра Македонського і закінчуючи нашою нескінченною війною із нашим одвічним ворогом, маю на увазі битву під Виговського. Блискуче виграна битва, але у підсумку ми тоді ту війну програли. Наполеон, напевно, один з найкращих полководців часів і народів, я би його ставив в один рівень з тим самим Олександром Великим, виграв безліч битв, ту саму битву при Бородіно виграв, але у підсумку усі війни, та й взагалі битву за Францію того вигляду, як він її бачив, він програв. Це дуже складно. Нам рветься серце, коли ми втрачаємо кожну клапочку нашої землі. Однак розуміємо, для противника нічого не міняється. Ми тисячу разів це розібрали. На мій погляд, вже пора розуміти ці фундаментальні речі. Кордони Донеччини. Не відмовиться Путінка. Не відмовиться. Треба ще буде убити мільйон росіян. Вб'є. Чи реалізуємо? Не знаю. Чи точніше, чи він це реалізує? Не знаю. Не знаю. Покаже час. Ворог продовжує здійснювати жахливі злочини, от, зокрема, вбивають росіяни наших військових полонених. Є чергове повідомлення, якраз знову ж таки, із Покровського напрямку. Так, Селидове повідомляється в офісі генерального прокурора, що 4 нацгвардійців розстріляли росіяни. Тим часом ми бачимо, як Гутеріош, знову ж таки, так, про якого і про засідання БРІКС ми згадували, їде до Путіна. Мається на увазі, пане Петре, ну, такі жахливі речі кояться. Невже ніяк світ не може на все це відреагувати? Ну, тобто є закони ведення війни, так? Але розстрілювати полонених, ну, тобто, невже ніяк не можна змінити цю ситуацію? Під час війни закони мовчать. Даруйте, не пам'ятаю, я свободи латиною, трошки підзабув, хоча латину дуже сильно люблю. Правил немає, нема правил. То все казочки. Правила кінцево убиті цією війною, коли росіяни здійснили вторгнення, добиті, коли Путін з'їздив у Монголію, а Монголія підписала Римський статут, його не арештували. І останні цяхи забиваються прямо зараз. Прямо зараз. Тобто Північна Корея вже по факту бере участь у цій війні. Гутереш приїхав на збіговисько людожерів. Нема ніякої організації ООН. Мертва організація як така. У світі правил немає. Повернулося правило сильного. А насправді, давайте будемо чесно, не повернулося, а актуалізувалося. Так побудована природа нашого буття на планеті Земля. Прошу вибачення за таку, може, глибоку філософію. Сила розуміє тільки силу. Не інакше. Ніколи по-іншому не було і ніколи по-іншому не буде. Людство не зуміло дати відповідь на політичний феномен війни, бо війна – це політика, продовження насильницькими методами, не я, Карл фон Клаузевіц. Якщо два виклики людство дало відповідь, це на проблему хвороби, бо винайшли в 28-му році минулого століття пенициллін, і завдяки науково-технічній революції, механізації, консервації і добрив дали відповідь на харчування, тобто голод як такий щас, він десь є, але виключно через неправильну організацію, то от на феномен насильства як частину нашої природи і як інструмент політичного протиборства людство відповідь не дало. І в найближчі десятиліття не дасть. От не дасть і все. І не треба себе дурити. Бо знову ми в якійсь чудернацькій бульбашці, з якої ніяк не хочемо вийти, що станеться щось таке, що завтра все вирішиться. Не вирішиться.
війни попереду, і причому найважчі війни також попереду. А Гутерреш, у моєму розумінні, переконаний агент Кремля. Нічого нового в їхній історії. В цій частині вони вміють працювати на найвищому рівні. Пригадаємо, що Сталін узнав про вибух атомної бомби швидше, ніж узнав тоді Гаррі Трумен, бо там мав двох ідейних агентів. І прикладів з їхньої історії спецслужб я нам можу навести багато, з блискучими двома вербовками, включно полковник Альфред Редель, автор «Угонська імперія», хто хоче погуглити, і так звана кембриджська п'ятірка, хто хоче погуглити. Пане Петре, хочу вас ще про таке запитати. От які внутрішні процеси запустить Курська операція в самій Росії? Я поясню. З самого початку, що ми спостерігали? Писали про те, що Ахмат нібито змовився зі Збройними силами України і втік, а ЗСУ пройшли спокійно. Російські воєнкори звинувачували Ахмат. Ми вже з вами говорили історію з Лукашенко. Російські воєнкори звинувачували Лукашенка. Далі ми почали говорити, писали про те, що розвідка нібито знала російська за декілька там тижнів до цієї операції, але Путіну про це не повідомили. І тому зараз пишуть про те, що можуть полетіти голови Шойгу, Герасимова, Герасимова, Білоусова і так далі. Ви бачите, які процеси може запустити оця історія в Росії? Ця історія може запустити черговий палацовий переворот. У російській державності палацові перевороти – це стале явище від першого, який історично зафіксований, коли Єлизавета Петрівна, донька Петра І, знесла із престолу Івана VI, який був від тої лінії, що по братові Петра. Потім Катерина отруїла свого чоловіка Петра III, Олександр І погодився на смертовбивство рідного батька, щоб ми розуміли, які московити мерзенні у боротьбі за владу. Знаємо, що розстріляли більшовики царя Миколу, і потім найпотужніший поєдинок в історії, на мій погляд, в їхніх переворотах між Сталіним і Берієва, там ще і Хрущов з'явився, ніхто його не бачив. Чи може оці події на Курщині засіяти плідний ґрунт для потенційної якоїсь внутрішньої боротьби? Так, може, але є нюанс. І тут я дуже люблю Уінстона Черчилля, все, що досяжно в україномовній літературі, практично опрацював. В нього є геніальний вислів на цей випадок саме про московитів. Боротьба за владу у Росії – це як поєдинок бульдогів під килимом. Що хто програв, а хто виграв, видно тільки тоді, коли винесли чиїсь кістки. От останні кістки, котрі виносили, це були кістки Пригожина. Там є конспірологія, що він ніби живий десь там на африканському континенті. Не важить. Якась група кабінетів тоді відважилася на цей бунт. Оце група кабінетів, він сам не діяв. Вони програли цей бунт, Путін виграв, але тепер є створене тло для потенційного наступного трансферу чи перевороту. А московити, ті, які на найвищих щаблях, вони схиблені на владі, і вони готові навіть самого Путіна відправити до праотців. Знову ж таки, оцей лан живильний, засіяний тим зерном, яке може зростає, так метафорично висловлюється, а чи буде, набираємося терплячості. Ще раз невтомно буду казати. Понижуємо планку очікувань. Тому що останні оці дні, які зараз киплять на Курщині, наш медіапростір уже переповнений інформацією. Завтра Курськ, післязавтра Москва. Все, ми вас всі знесемо. Так не можна. Це неправильно. Згоден. Ви знаєте, видання «Вашингтон-Пост» пише про те, що Україні потрібно дозволити бити американською зброєю по території Росії. Інакше, цитую, її війська будуть вимушені відступити з Курської області швидше, аніж це необхідно. Ми знаємо про ось цю гру в мовчанку, і вона є абсолютно філігранною, коли жодна сторона це не коментувала, особливо Київ. Про це навіть українські військові писали. Як каже один з військових, навіть не знав про задачі, про те, що планується така операція, і це феноменально, вперше на моїй пам'яті таке відбувається. Але постфактум вже західні країни дали зелене світло на продовження цієї операції. Попри спекуляції, які були в пресі. Я хочу вас про таке запитати. Як ви думаєте, для продовження цієї операції, успішної операції в Курській області, Захід може, зокрема США, можуть дати зелене світло на використання її зброї по території Росії для того, аби ця операція реально була успішною? А що таке їхня зброя? АР-15, те, що ми називаємо М-16, чи М-4, чи G-11, чи там кулемент
МГ-42 на основі того, що старенького підмаузерський патрон, який називався косаркою, і Гітлер, це також зброя. Ну це ж також зброя. Ну не камінням і не палицями ми ж б'ємо ворога. Ну кидаємо гранати. Там повірте, є ціла лінійка американських гранат, спецпідрозділи, особливо вони мають достойну зброю, ми про неї вже згадували, той самий карабін М4, і не маю ні найменшу сумніву, що якась частина артилерійського озброєння також використовується, 81-го калібру міліметри, чудові американська зброя, гаубиця М119 також може бути застосована. Ми зараз не дамо чіткого аналізу, а чим воюють, але з чимось воюють, ну не тільки зразками старими Радянського Союзу. От у цьому я впевнений на 100%. Для мене, зрештою, дивимося на процес очима ворога. Що вони репетують? М2 Бредлі, важкі американські броньовані машини піхоти вже на нашій території. Взагалі там є навіть один геніальний вислів. Як так могло статися, що на нас напали, а весь світ, сволочі чи мерзота, чи як вам там кажуть, на це не реагують. Як таке може бути? Вже натівські танки, Леопарди 2 німецькі. Навіть не так. Танки з хрестами на нацистськими вже на нашій території. Ну це ж вони озвучують, це вони, до речі, фіксують і показують. То хіба це не є дозволом як таким? Абсолютно. Слухайте, да, гарні новини. Насправді ось цей дух українців піднімають ще інші паралельні новини, які надходять. Ну от, наприклад, Липецьк. Пане Петре, можливо, це зараз не надто актуально, але з вами хочеться обговорити і ще про F-16 запитаю, якщо час дозволить. Так от, що було знищено на аеродромі в Липецьку? Там знаходилось декілька десятків винищувачів, гелікоптери, розміщалися склади, де зберігалося понад 700 керованих авіабомб, повідомляє українське видання з посиланням на джерела в Службі безпеки України. Плюс там дуже класними бахнули в Запорізькій області по полігону у росіян. Де інде ще також прилітало. В останній час це просто фейерверк. Це все взаємопов'язані речі, як думаєте? Абсолютно. Немає відірваних операцій від загальної логіки війни. Немає. Це все йде у цілісному комплексі, все йде разом. Дійсно, ми стратегічний кінцевий задум цієї операції зрозуміємо тільки тоді, коли вона завершиться. Ми будемо мати офіційні позиції, ми їх обов'язково будемо мати, і пройде хоча б кілька тижнів. Підкреслюю, кілька тижнів. Це, що ми зараз з вами обговорюємо, це ми називаємося таким аналітичним випередженням процесу. Так, тут може бути в наших словах і аналізі багато раціонального зерна, але істина така, як вона має бути, а тільки так розбираючи лінію операції, буде після її завершення. Те, що згоріло кілька десятків кабів, це дуже добре своїми очима. Знаю, бачив, як працює ця бомба, 250 кілограм або 500. Це жахливе явище, чесно, це дуже жахливе. Концентрація вибухової хвилі, ну просто неймовірна. На відстані до 5 кілометрів стригається будівля, в якій ти перебуваєш. Що казати, на відстані 150-200 метрів, який є ражень, радіус ураження. Чим більше цієї зброї буде знищено, тим краще. Якщо згорів навіть хоча б ти пошкоджений один Су-34, це дуже добре, тому що він може брати на бомб до 6 оцих керованих, на борт, перепрошую, до 6 коректованих авіаційних бомб калібру 250-500 і до 3 УПАП 1500. Це взагалі це щось неймовірне, а вже навіть є підтверджений випадок, що одну бомбу таки точно застосували калібру 3000, це майже більше 2 тонн вибухівки, це дуже і дуже багато. Ми бачили, як працює ракета Х-22, 960 кілограмів вибухівки, а то ще раз так. Це направду надпотужно. Нагадаю, що повноцінно будувати конвеєрно такі літаки вони не можуть. Ми за вже 8 місяць, ми зараз перебуваємо у 2004 році, знищили вже щонайменше десь у межах 12-14 літаків такого типу. Так, плюс-мінус, бо ці дуже тяжко то все правильно уточнювати. А за весь минулий рік 2023 року вони до строю поставили 6 таких машин. Отже, на 200% є випередження. І тут якраз філософія успіху, бо на початок війни їх було всього десь у межах 120, десь до 25, ну може навіть 30, є вже знищеними. А санкційний зашморг таки ущільнюється і наростає. Їм все важче і важче закупляти, в першу чергу, мікроелектроніку на світових
ринках. Тому прекрасно, що це все горить, і направду це комплексний підхід. Кожна зі сторін намагається посилити свої позиції. Цілком логічно. До речі, нічого нового саме так і відбувається в такого типу війн. Ми зараз у своєрідній патовій точці. Ні, ми не маємо достатньої сил і заходів, щоб повністю перемогти у цій війні. Ми вже сформулювали концепцію цієї перемоги кордону 1991 року. Зараз це нереально. Але і їм, направду, треба виходити із цієї фази війни, бо вони наближаються до точки катастрофи у частині засобів, не сил. М'яса у них доволі багато, до 3 мільйонів мобілізаційного потенціалу. У них є, нікуди не поділося, а стрілецької спроди на складах, на складеношої з царської імперії, уключно із рушницями Мосіна. А от бронетехніка, тут уже є серйозна проблематика. До 50% ми винищили всього того, що було у них на складах. На початок війни це був найбільший бронесклад на планеті Земля. Всі типи техніки, починаючи від Т-54, Т-55, закінчуючи найсучасними Т-90, особливо дуже-дуже зручна для них машина МТЛБ, малий тягач легко броньований. Чому? Бо на нього можна наставляти найрізноманітнішу номенклатуру невластивої зброї. Вони вже до цього дійшли вже і поставили артилерійські корабельні 25-мм спарені установки, дійшли до РБУ-600 і РБУ-1200. Це реактивні бомбомети, вони призначені, щоб боротися із торпедами. Уже навіть в кустарний спосіб пускові установки для некерованих авіаційних реактивних снарядів С-8 на них ставлять. Але оце все скорочується. За моїми підрахунками і тими підрахунками тих експертів, кого по-справжньому поважаю, вони зі складів уже зняли більше ніж 7 тисяч одиниць техніки. Ну це просто фантастичний показник. Якщо розуміти, що штатний комплект танків на початок війни був 3400, а ми підняли коефіцієнт винищення, уже скоро дійде в 3 рази, ну то це дуже серйозно. Пане Петре, 2 уточнення. Ви сказали про те, що у росіян є один шанс наразі, так, ось здійснити спробу вивити нас із Курської області. Чому саме один? Ви маєте на увазі, що потрібно якби таку ж саму кількість тоді зібрати, так, живої сили для того, щоб ще одну спробу здійснити? Не так легко у них із живою силою, не так легко. Вони, направду, застосували всі резерви. Розуміємо, що резерви завжди складають від 10 до 15, інколи до 20% від особового складу, котрий бере пряму участь у війні. Тобто, якщо умовно вони по лінії боєзіткнення основні мають десь у межах до 600 тисяч особового складу, то резерв має сказати мінімум 60 тисяч. Мінімум. Плюс так зване угруповання «Сєвер» – це Білогородська, Курська і Брянська область. В межах до 70 тисяч, але є нюанс. Так зване випереджальне винищення. Що це таке? Ми їх винищили, ну, 2 дуже показові місяці – це червень і це серпень. Показники більше 36 тисяч. А штатна мобілізація, котра в них відбувається, 30-33-34 тисячі. Я не зустрічав цифри, щоб вони мобілізували більше за місяць, ніж ми вивели їхнього війська з ладу. Отже, хай у кілька тисяч, 2-3 тисячі, але люфт оцей випереджальний на нашу користь. На нашу користь. І вони не відважуються на стратегію «Ставай, страна огромна». Чому? Тут же показала, що все в них доволі складно, важко і неоднозначно з частиною, що називається опір населення. Коли вони зайшли до нас на Херсонщину, в них летіло все каміння, і не тільки каміння, не кажучи, що наші громадяни проявили просто фантастичний рівень свідомості, виходили на вулицю і скандували «Дамой, дамой, дамой». Нічого подібного у них не сталося. От не сталося, як явище, а тут, для їхнього вищого істеблішменту, постає ціла низка складних питань. А чи глибинний народ готовий воювати по-справжньому? А якщо робити дійсно велику мобілізацію, виходити на показники 50-60 тисяч на місяць, це попри те, що я в соціальний бунт знизу не вірю, але може бути ефект незадоволення еліт, котрі застимулюють цей бунт знизу, використають його у частині потенційного трансферу самого Путіна. Дуже тонка матерія, дуже тут важко сказати, в який бік хитнуться терези, але оця вся криза в них поступово, дуже помаленьку, але росте. Тому виходять з того, що вони мають,
вигрібають всі війська, які тільки можуть. Потім був на Далекому Сході, там похвалив морських піхотинців. Це є розвідувальну ознаку того, що всі бойові підрозділи піхотного рівня, котрі там є, точно вже передислоковані до європейської частини, тобто до війни в Україні. Це також стратегічно добра новина. Росія оголює свої велетенські кордони. Нагадаю, на цю хвилину це десь у межах понад 22 тисячі кілометрів довжина. І це направду добре. Знову ж, ми в третій стадії індустріальної війни, котра каже, винищення ресурсів противника. І у цій частині в нас теж таки кращі показники, ніж у них. Але, знову ж таки, їх до біса багато. Ви говорите, що обидві армії виснажені наразі і вихід на кордони 91-го року наразі є нереальним. А що є реальним з точки зору саме от територій? Мій погляд буде якась лінія розмежування. Питання яка? Я 2.5 роки генерую ідею, що обвалення під даним плацдармом реальність, це можливо зробити, вийти на молочний лиман, там закріпитися, відрізати їх від сухопутного кордону Криму. А як буде імплементована лінія розмежування, чи якийсь умовний Мінськ-3, як на мене, не зовсім робоча ідея, чи великий міжнародний контингент? Робоча ідея, великий міжнародний контингент є у Європі. Є точно, стоїть із 1974 року на Кіпрі. Кіпрська проблема між двома країнами НАТО, підкреслюю, між двома країнами НАТО не розв'язана досі. І невідомо, коли вона буде розв'язана. І в ситій поважній Європі є безліч заморожених конфліктів від тої самої проблеми Північної Ірландії. Ірландці здобули незалежність у війні від Англії 1921 році. Але ця проблема не вирішена, міцно заморожена, дуже, ніби вони там між собою порозумілися, а насправді, що дуже сильно спить ця проблема. Проблема іспанського, Іспанії, сепаратизму Каталонії і Басків, чи це боротьба за незалежність цих народів, бо Баски точно не іспанці, 100%, а Каталон до свого часу мали незалежну державу. Тому от таких інструментів і історичних прикладів багато. Чи може бути великий міжнародний компонент, та чому ж ні? Може бути. На який час, в який спосіб, хто там братиме участь, дуже важко сказати. Але те, що на якусь точку фіналізовано розмови стосовно припинення цієї фази війни, ми і минулий раз про це з вами говорили, ще раз це ми обговоримо, конче дійде. Не може не дійти. Чому? Настільки вже великі гравці задіяні, вже Індія рефлексує, що готова бути посередником, готова брати в цьому участь. Таку рефлексію вже надала Бразилія і ще ціла низка країн з турками включно, то не можемо ми на неї не вийти. Питання, на яких позиціях? От треба виходити на позиції сильного. Тому збереження плацдарму на Курщині – це позиція сильного. Бо щонайменше може бути «quid pro quo», є такий вислів латинської мови, «щось на що». Щось на щось. Не забуваємо, що Запорізька атомна електростанція нам дуже потрібна. Дуже потрібна. А як це реалізується у реальному світі, тобто в реальності, in re, як я це реалізую, час покаже. Не може також і Путін, на щастя, виконати свою політичну стратегію і щодо нашої території української. Захоплення Донецької області, звісно, у Путіна є в голові, ну, як пише в дані The Guardian, що Путін продовжує це робити, ну, і, власне, битва за місто Покровськ може стати такою центральною подією його військової кампанії цього року. Пане Петре, з того, що ми бачимо, і з тим, що ми бачимо, що росіяни, на жаль, повільно просуваються, це дійсно може бути правдою, що ось така подія, битва за Покровськ цього року може бути? Це може бути, та чому ж ні? У їхній стратегічній філософії нічого не змінилося і не зміниться. В них є наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. От вже експертуємо цю тему більше 2 років, мені видається, що вони дійшли до тої фундаментальної точки, що таки треба ці області взяти, чому це питання їхнього престижу, особливо престижу Путіна, тому що казус беллі, тобто привід до війни, якраз був через ці 2 області, що, мовляв, ми їх кінцемо візьмемо, а тоді поставимо наступну крапку. Ми спеціальну воєнну операцію закінчили, ми і не збиралися штурмувати Київ, ми не збиралися брати всю Південно-Східну Україну. Все те, що було, це були відволікаючі маневри, щоб понизити воєнний потенціал укронацистського війська. І їхня пропаганда переверне все з ніг на голову. От класично за книжкою Джорджа Орвела, пригадуємо, там був сюжет, коли
На сцені перебуває чоловік і говорить про війну Океанії і Остажі. Я тут раплю йому шепчуть на вушку, що все помінялося, ми вже воюємо з іншим великим блоком. І він тут же починає розповідати, що все отак воно і має бути. Вони там ковтнуть що завгодно. І це небезпечний сценарій для нас, тому що країни глобального півдня можуть почати тиск, що, мовляв, треба якось зупинятися. Ну, правда, тут є одна деталь. Зупинятися, на мій погляд, таки доведеться. Тобто пошук формули виходу з цієї фази бойових дій почався. Але питання, коли дійде до цієї переговорної точки, а тут можу зробити дуже принципову ремарку, не ми з ними, не ми. Прямих переговорів не буде, бо, як казав Отто фон Бісмарк, документ підписаний з росіянами, не коштує паперу, на якому він підписаний. А от уже у системі коаліції, отут можуть бути якісь документи, що має на увазі. За класичною зерновою угодою, от вона, направду, працює. Турки ООН підписали з нами, і росіяни з турками і ООН підписали з ними. От там їм доведеться точно дотриматися правила. Я трошки відволікся. Чому? Тому що все буде вирішуватися з позиції сили. Виключно. Без варіантів. Не буде інакше. Переговорних позицій. Взагалі, сила – це головний аргумент геополітики, як такий. Як казав великий Уінстон Черчилль, наша мета – мир, однак шлях до неї лежить виключно через силу. І по-іншому не буде. От мати тверді, потужні переговорні позиції, на мій погляд, включають два моменти. Максимально утримати лінію Донеччини, щоб противник не опанував цієї стратегічної мети виходу на кордони області. На цю хвилину вони окупували до 50%, ну, може, ще плюс 1%, не більше. І максимально утримати Курщину. Ми ж розуміємо, що ми не збираємося її анексовувати, ми ж розуміємо, що ми не збираємося там створювати якусь квазі державу за класичним римським прикладом quid pro quo. Що це таке? Щось на щось. Отака є правова норма. І напевно, що так все буде і виглядати, якщо умовно Курський плацдарм нам вдасться. Ну, я не хочу це слово застосовувати і дуже не хочу, щоб виривали мої слова із контексту і даю сигнал всім тим, хто це любить робити, не обмін, а десь, можливо, розуміння відступу, у першу чергу, скажімо, з атомної електростанції у Запоріжжі. До речі, цікава заява сьогодні чи вчора відбулася від МАГАТЕ, вперше, до речі, вперше. Щоб, мовляв, це українська станція, і тільки українці мають її контролювати. Це ще одна чергова ознака. Ота намистинка на ту ниточку оцінювання, що відбувається, що процес стартанув. Знову ж таки, я твердий прихильник. Ми обов'язково відіб'ємо свої території зразка 1991-го. Але я разом з тим є ще і твердим реалістом. Якщо зберігається потужність хоч якась російської армії, то як проходити Донбас, тисячу разів пояснював. Півмільйона війська покласти трупу ми не маємо, і це божевілля. А засипати десятками тисяч тонн, підкреслю, десятками тисяч тонн бомбардування Ханоя 1972-й. Рік 740, навіть трошки більше, літаку вилітів Б-52 до 30 тонн міг брати на борт бомб. Висипано 40 тисяч бомб, підкреслюю, 40 тисяч бомб, тон, навіть не бомб, а тон. За 10 днів, якщо в середньому взяти одну бомбу, скажімо, там GBU-12 230 кілограмів і помножити на одну тонну 4 бомби, плюс-мінус це 80 тисяч бомб. Ну, немає у нас таких спроможностей, щоб по-справжньому це все руйнувати. А тому треба бути реалістами і розуміти, що і Крим, і Донеччина на якийсь час можуть бути поставлені за дужки. Ще раз наголошую, не йдеться ні про які здачі наших територій. Вони точно будуть повернуті. А коли Москва почне сипатися по-справжньому, а це неминучий історичний процес. Наголошую, неминучий. Це обов'язково станеться. Отоді наші, напевно, діти, а може ще й ми самі, зіскочимо із дивної броні М2 Бредлі у самому Севастополі. Так, вже трішки сипеться Росія і на своїй території. Курська область ніяк не вдається відвоювати росіянам, хоча там вже якісь були, якщо вірити ЗМІ, нібито терміни до 1 жовтня, потім до 15-го. Але відомо, що Сили оборони України вже є інформація, що все одно досягли оперативної раптовості під час прориву кордону Курської області, попри те, що російська влада, як повідомляється, знала про ймовірний наступ України. Про це, зокрема, кажуть у звіті Інституту вивчення війни. Пане Петре, які сьогодні можна робити висновки, якщо це є частиною нашого плану перемоги, сказав Зеленський, що далі можна робити з цієї території, як утримувати? Це ж також шалені ресурси, і треба якось нам це все правильно зробити.
Та ми вже практично це питання розібрали у попередньому нашому діалозі. Мінувати, обладнувати інженерними пунктами все, що тільки можна. Тут географія на нашому боці. Чому? Це величезна мережа річок. Росіян все важче і важче стає із понтонними переправами. Ми вже більше 100 одиниць їх знищили, їх всього було на озброєнні 500. Виробляти масово вони їх також вже не можуть, і на мій погляд, не зможуть. Десь можливі навіть поступи уперед, але треба дуже акуратно, щоб не розтягнути сили по оперативній лінії більше, ніж їх можна розтягнути. Все ж таки наші ресурси суттєво обмеженіші, ніж їхні. Чи буде противник думати про те, щоб розгорнути окреме угруповання Курськ, скажімо, вивести його із угруповання Сєвер? Думаю, що так, цей процес почався, будуть нарощувати його чисельно, вже є інформація, що 40-тисячний корпус є, але є тут ще один нюанс. Цей корпус потребує 825 танків, 2500 броньованих машин і до 1000 стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню. Чи це буде? Скоріше ні. Якщо вийде на 60% забезпечення, то це добре. Тепер найголовніше. Погода. Треба втриматися до дощі. Як дощі зайдуть, танки на ґрунт не вийдуть. Ну, просто не вийдуть і все. Тому що танк важкий, важить від 36 до 43 тонн, і він обов'язково буде грузнути. Зараз рухається техніка активно, дуже активно рухається ґрунтом, бо ґрунт твердий. Плюс таке літо дуже сильно посушливе, все повисихало. Але ось він прийде і зима прийде. І тоді все перейде в контрбатарейні дуелі. А в контрбатарейних дуелях ми їх випереджаємо на порядок. Так, це в 10 разів. Є в нас там машина «Зоопарк-1», вони декларують, що нібито до 70 стволів на відстані до 24 кілометрів вони можуть обчисляти в реалії живого часу, але вона не витримує конкуренції ні з американською, перепрошую, німецькою системою «Кобра», котра на 40 кілометрів гарантовано обчисляє 40 артилерійських залпів, не кажучи про прекрасну американську систему ANTPQ-36. Дуже-дуже добротний комплекс у живому вираженні обчислення їхніх залпів. Не кажучи, що ми підняли рівень винищення їхньої артилерії на занебесні показники за літо 4,5 тисячі стволів, трошки більше. Ділимо на 74, якщо мені пам'ять не зрадує, це класична артилерійська бригада, то це більше ніж 60 бригад. І отак це буде продовжуватися у циклі осінь-зима. Відносна вогнева рівновага. Нічого нового, ми це все проходили. Треба утримувати плацдарм. І знову ж таки, моя особиста позиція, я можу помилятися, тому що в такій війні давати точні прогнози – це дуже невдячна справа, але стратегічний напрямок треба окреслювати і вимальовувати. Мій погляд, наступний цикл сухої погоди буде якась фіналізація. Питання, на яких позиціях. Ще раз наголошу, не виривайте, мої шановні друзі, слова із контексту. Ще раз підкреслюю, проходити стару лінію розмежування – це неймовірно складне завдання. Поки що потужностей воєнних для цього у нас немає.